Украины, капитал Украины. Вот цей Юрий Камарамазин, который делал відповідне ходатайство. Пожалуйста, прокомментируйте ситуацию. Ну, ситуация такая, чтобы вы зрозуміли. Я заявил клопотання сьогодні про звільнення Руслана Ілліча Онищенка з під варти, як опіт захисту. Крім всього іншого, я написав суддям, що я вимагаю випустити кожного поіменно. У мене є текст цього клопотання, я надам його засобам масової інформації, де я показав, що суд першої інстанції не мав права записати, що обвинувачених тримати до вступу в законну силу вироку. 60 діб і 60 діб треба поновлювати весь час і пояснювати, які ризики є. Вони сьогодні всі, абсолютно всі 8 чоловік, є невинними. Ми показували це і казали. І ще раз повторюю, згідно з Конституцією, по 62 статті, всі люди, вирок щодо яких не набув законної сили, і мають статус невинних. Це перше. Друге, в справі були заявлені клопотання народного депутата Тимошенка Юрія і інших депутатів, інших людей, про те, що вони готові взяти і на поруки, і відповідають заявку людей. Ми казали, показували, що люди будуть дотримуватися процесуальних своїх обов'язків і з'являтися своєчасно. Я обґрунтував це посиланням на практику Європейського суду з прав людини. Я обґрунтував це тим, що закон не передбачає іншого. Я обґрунтував це масою порушень. Ви знаєте, такі порушення, як ви побачили, які ми зараз бачимо, кожної секунди буквально по справі, це просто якийсь жах відбувається. Ну, перший заступник головного військового прокурора Матіуса має тестя керівника трибунала Донецької Народної Республіки. Пане Порошенко, вам не соромно за таку військову прокуратуру? Пане Порошенко, у вас волосся дибки не стає? У нас це нормальна мотивація військових сил? Чи Національної гвардії? Чи інших підрозділів? Як таке може бути взагалі? Там приблизно не мають ніде підпускати до приміщення прокуратури. Все це стає відомо в цьому судовому засіданні. І з-за цього цих людей бояться. Чого їх боятися ще? Більше того, в судовому засіданні з'ясувалося, що їх били, гнобили, заставляли і примушували визнати свою винуватість. Що їх і зараз, і щодня порушуються норми розпорядку, коли людей годують, коли людей поїть, а у багатьох із них серйозні захворювання, у багатьох контузії. Повторюю, мова йде про добровольців, не про злочинців, які створили організацію, щоб іти вчиняти злочин. Мова йде про добровольців, які пішли захищати Україну. Через це, обґрунтувавши, я поставив питання, що всі абсолютно знаходяться сьогодні в місцях позбавлення волі в слідчому ізолятору не на підставі закону, не на підставі Конституції, незаконно, тобто. І зараз відповідають слідчий ізолятор, вони там будуть знаходитися незаконно. Чому? Бо підставою є або ухвала суду, ухвали такої нема, або вирок суду, але вирок, який набув законної сили. А у нас є вирок, який не набув законної сили. Вдумайтесь! Уже рік і два місяці, з 7 квітня 2017 року, вони знаходяться без продовження терміну ув'язнення. Тобто, 1 рік і 2 місяці вони знаходяться під вартою абсолютно незаконно, не в відповідності до закону. Тут був присутній представник уповноваженого з прав людини, і ми звернули його увагу на ці брутальні порушення, в тому числі при годуванні, при тому, що люди мають право і воду мати, у них серйозні захворювання, починаючи з діабета і кінчаючи іншими
дуже серйозні. Причому ці захворювання отримані при захисті вітчизни. Тобто вони мають обслуговуватися в госпіталі, не в тюремній лікарні, а в госпіталі. Шановні чи не шановні, Матіуси, Шментіуси і всі інші, інші, інші. Розумієте, Луценки, Порошенки і так далі. Це люди військові, крім всього іншого. Під час судового засідання чітко встановлено, що справа розслідувалась військовою прокуратурою всупереч вимогам кримінально-процесуального кодексу про підслідність. Це є працівники міліції. Ніякого відношення до військової прокуратури не мали. Мої колеги-адвокати заявили клопотання про те, що і прокурор має бути відведений, тому що він не має повноважень в цій справі, як представник військової прокуратури, яка діє по положенню, затвердженому Юрієм Луценком. Тому що тільки на підставі Конституції і закону мають діяти слідчі органи. На все це апеляційний суд міста Києва закрив очі. Просто закрив очі на всі брутальні порушення. Через це я сьогодні заявлялося і клопотання про відвід одному із суддів. Воно було відхилено. Отаке було засідання. В тому числі вони відмовилися розглядати, переглядати свою позицію про відкритість судового засідання. Нагадую, що 129 стаття Конституції одним із принципів судочинства передбачає гласність, відкритість судового процесу і його фіксування технічними засобами. Це надбання нашого народу. Надбання, яке є сьогодні на папері. Насправді цей процес, ви бачите, утаємнений. Справа проти Януковича, який здав країну, не утаємнена, розглядається і по телебаченню показується по кільком каналам. Справа проти бійців Торнадо, які захищали країну, виявляється утаємнена. Бійці розповідали тут про епізоди, як вони опинилися за наказом командування в обесточених місцях, де їм не можна було налагодити життєдіяльність підрозділу і так далі, як вони вимушені були зайти на об'єкт, який контролюється Ахметовим, і як їм погрожували тоді, і хто їм телефонував, називали прізвища абсолютно всієї верхівки, яка є в керівництві правоохоронних органів. Через це я вважаю справою такою, що вона є політично вмотивованою, абсолютно, і вмотивованість ця в тому, щоб показати, що добровольчі сили, добровольчі люди, сьогодні, які пішли добровільно захищати вітчизну, вони всі поголовно злочинці. 8200 сьогодні людей засуджено. І ще щодо понад 20 тисяч ведуться провадження. Я запитую, хто це веде? Це ведуть шавки Януковича, більше ніхто. Це виконується команда Путіна з Кремля. Тому інакше я це не називаю. Я вважаю цю справу честі для всіх порядних людей в Україні спочатку відкриття цього засідання. А тут ви побачите, що виявляється з'єднано разом провадження і людей просто садили в клітку, об'єднували провадження і потім не відкривали одним щодо других і другим щодо інших. І зараз ці клопотання частково були задоволені, що люди зможуть побачити хоч ті матеріали. Але який сенс їх бачити, коли нема справедливого суду? Просто нема. Коли судді не прочитав, не обґрунтували, на якій підставі вони відмовляють клопотання про передачі на поруки депутатам, про негайне звільнення залу суду. Судді не послались бодай на одну статтю, ні одним реченням. Вони просто зачитали коротко, відмовити в клопотанні і все. Клопотання я читав скільки? Хвилин 20, да? Хвилин 20 я читав, може більше, клопотання, а на це клопотання вони відповіли отак от брутально. Тому я покажу вам розмір клопотання, щоб ви зрозуміли, як можна на нього відповісти одним словом. Розумієте? Але тим не менше, вони це зробили і
ми бачимо сьогодні наслідки такого правосуддя в лапках. Я вважаю, що суд в даній ситуації абсолютно є заангажованим і таким, що абсолютно ну, не то, що не захищає права громадян, а просто попирає ці права громадян. Ось моє клопотання про негайне звільнення. Раз, два, три, чотири, п'ять аркушів. П'ять аркушів я написав, вимагаю негайно звільнити з-під варти Цукуру Миколу Володимировича, Холода Іллю Івановича, Глеба Максима Валерійовича, Аніченка Руслана Ільича, Пламадялу Анатолія Миколаївича, Куст Микиту Володимировича, Ляшука Данила Олександровича, Гульчука Бориса Павловича. Отакий підписаний екземпляр я направив суду. І от на оце ґрунтовне, бачите, з дрібним шрифтом, застосуванням такого шрифту подання, вони відповіли одним словом – відмовити задоволені клопотання. Все. Без всякого пояснення. Тобто рік і два місяці люди просиділи, це так, ви розумієте, це для них не термін і це нічого не значить. Через це я думаю, що цей час, який у нас буде в перервах судових засідань, тому що навіть про відводи нам вже повного рішення поки що не дали, про відводи буде тільки 26-го, повна ухвала дана, значить, це, тобто післязавтра. Значить, за цей час, я думаю, що громадськість має давати оцінку і таким судам, і таким діям, і має бути порушено провадження уповноваженого з прав людини, мають бути інші провадження порушені, має бути оцінка висловлена і має все дійти до Генерального прокурора України, бо саме через він погоджував цей винувальний висновок, написано погоджено Луценком. Я не знаю, як можна погоджувати було ну, відверту нісенітницю, яка там є. Крім всього іншого, ми побачили, що там по справі. Там по справі ну, такі порушення, які, за які у суддів, які виносили рішення, є чіткі ознаки складу злочинів. Я це абсолютно відповідально заявляю. Судді, які виносили рішення, сфальшували документи. Сфальшували. Чому? Їх видаляли на два дні мого підзахисного пана Руслана Аніченка. Видаляли на два дні з засідання, а не допустили його шість днів до засідання. Потерпілим не дали, так званим потерпілим, не дали можливості задати питання. Як це може бути? Яка змагальність процесу може бути? Коли людям не дають можливість задати питання. Тобто їх звинуватили, кинули в них дерьмо, а вони навіть не могли задати питання і нічого з'ясувати. Більше того, на сьогоднішній день жодного потерпілого не було в засіданні. Я вам доповідаю це. Зовсім нікого не було. Більше того, до окремих потерпілих їх називали в суді в Оболонського району як ополченцями. Ви можете собі уявити чи ні? Не терористами, а ополченцями. Отак от. І в мене виникли великі сумніви щодо не просто законності, а щодо того, для чого це все зроблено було. І сьогодні всі ті докази, які були добуті незаконно, незаконним чином, тому що людина, яка допитувалася свідком і має статус свідка по справі, по кримінальній, не може бути потім ні прокурором, ні слідчим, ні керівником слідства. А в даному випадку це все є. І тому всі слідчі дії, які проводилися такими слідчими, чи на підставі таких постанов, на підставі таких ухвал, є абсолютно нікчемними, які не породжують ніяких прав і ніяких обов'язків. І вони є абсолютно такими, що вони не можуть лягати в основу обвинувального вироку. Коли це закінчиться? Очевидно, завершенням цього режиму. Я просто бачу, що те, що відбулось зараз, і розумію вже
хлопців не вистачає терпіння, тому що і здоров'я їхнє гробиться, вони б набагато більше користі принесли б на фронті зараз, ніж вони тут принесли б Україні. Мені здається, що на їх прикладі хочуть показати, сидіть вдома, не йдіть захищати Україну, а якщо йдете, то чітко виконуйте вказівки тих, хто сьогодні вважає, що вони захопили владу назавжди. Ось в мене таке, наприклад, враження склалося. Ви розумієте правильно, що правосуддя перша інстанція. Ми тут дуже все проходили. Ми так же само заявляли тут прокурорам, які не розглядаються. Ми так же само приводили доводи, що їх ніхто не слухав. Зараз суд апеляційний йде по стопам суда першої інстанції. Він допускає ті ж самі ошибки, які допускав суд першої інстанції. Сознательно, несознательно. Но почему-то мне так кажется, что когда судья удаляется в совещательную комнату, он никуда не должен выходить. Он должен вынести решение, а потом идти по своим делам. Сегодня судья удалился в совещательную комнату, голову еще взял и ушел куда-то ему надо было. Потом вернулся, зашли, видновы. То есть здесь уже речь не идет ни о каком правосудии. Понятно, что там, может, телефона не нашел или еще чего-то. Надо было выйти там, куда-то там кому-то позвонить. Вышел, позвонил, и так было каждый раз, когда он удалялся в совещательную комнату. О чем мы будем дальше разговаривать? О каком правосудии? Вы знаете... Я признаю, когда я сказал вот за этих вот молодых людей. Не, их надо рвать всех. Надо убивать нахуй всех, залить нахуй кровью их. Почему они так относятся к нам? Буквально полчаса назад мне стало плохо. Я просил одного кусок хлеба, потому что таблетку надо выпить на сытый желудок. Почему они относятся к нам? Вот задайте вопрос, это старший конвоя, задайте ему вопрос. Почему он не разрешает нам элементарное попить воду, сходить в туалет и пожрать вовремя? Надо все выпрашивать. Надо, блядь, у него все выпрашивать. Блядь, и не этой, надо куда-то идти, выпрашивать еще у кого-то. Что я должен сделать, чтобы ты ко мне отнесся как к бойцу? Ты не уверен во мне? Мы завтра с тобой будем в одном окопе, блядина ты ебаная. Как я буду с тобой воевать? Руслан. Как мне с тобой воевать? Ты, сука, будешь со мной в одном окопе. Руслан. Как мне к тебе относиться? Такие, как он, в окопы не пойдут. Он не сидится здесь, за вашими спинами. Меня довели до пены. Меня довели до пены, чтоб мне выпить таблетку, эту ебаную таблетку. Как ему добить, блядь, сука, ебаную тварь? Руслан, у меня, блядь, к Севарам лучшее отношение было! К Севарам! Они у нас жрали и пили, когда хотели, и курили! Блядь, вы ебаные! Сука, будьте вы прокляты, сука! Что вы хотели от меня? Ты дай мне мои 9 храм, сука! Пристрели меня, сука, если я заслужил! Пристрели, нахуй вы меня мучаете! Нахуй вы меня мучаете! Суки, нахуй вы меня, блядь, мучаете! Ви не збили, ви самі не маєте права. Нахуй мучить нас, сука! Ви гуєте, це сука, блядь! Я імею право, блядь! Ёбаний піберасти, блядь! Ні закону, ні правительства, ні прокуратури, ні судов. І сьогодні було явно цьому підтвердження. Як сказав пан Карамзін, на стадії до судебного следствия явно дело было самым грубым образом просто-напросто сфальсифицировано. Также мы получили по указивке Банковой приговор в Оболонском суде. И сейчас здесь происходит то же самое. Дело засекреченное, суды закрыты, и никто из вас ничего не узнает. Вы можете сидеть дальше дома и думать, что это вас не касается. Но подумайте о том, где жить вашим детям. Что вы оставите после себя? Ничего хорошего не останется, потому что сегодня вы не встали, не поддержали нас. Те, кто не жалел своих жизней за вас и не отстояли свои права. Мы не за себя бились. И сейчас мы бьемся не только за себя. Мы бьемся за каждого и воюем украинца. За каждого. Но если вы будете сидеть и думать, что вас это не касается, ребят, нас надолго не хватит. Не хватит. А после того, как мы перестанем существовать, у вас больше не будет прав.
и у вас не будет страны. Эта страна уже практически не принадлежит вам через ваше молчаливое молчание. Дебил, если ты сам не принимаешь решение, то питай, кого там у вас? Предлагаю ребятам сказать. Ганьба! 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 А знаете що? Ви вважаєте, що ці хлопці сидять за ґратами? А це ви повинні бути. Хера! Та ви, суті, за ґратами більше, ніж вони. Хоч і ходите по вулиці і дихаєте. І кожна мати, кожна жінка, кожна дитина вам ладно плюнути в ваші безсоромні очі. Плюнуть, а шле прокляття. Та прокляття, та хай би вони не розмножувалися і не плодили собі плоду подібних, блядь, дебілих. А почему ви не дали кусок хліба і води? Коли просили? Хлопці. Так разрешение. Ті хлопці, блядь, головами за кров. А ви давайте, блядь, шлятися по вулиці. А чому ви так шляти? Почему? Ответь на! Мне нахуй не надо! Руслан, дай руку! Ответь на вопрос! Руслан, дай руку! Серый! Просто заходи! Серый! Я себя держу! И там выйдет! Эй, то есть выйдет, там выйдет! Покажи храбрость! Серый! Yeah.
Руслан, это нужно для детей, которые вас поддерживают. Понимаете, вы нам нужны. В руки. А что, вы нам нужны? Я не раз это делала на себя. Взять сюда в руки. А нехер там бежать. Все. Ну что, вы довольны? А? Он маме пошел плакаться. Вон эти начальники, что там разбились. Да он памперсы пошел менять. Забей. Про усиков, блядь, козлов, которые ездят, выступают там на победы в Российской Федерации. Они за самое заговор. Политики и все остальное тоже, не вне политики. Все? Ну, свои мелочи, все остальные мелочи я давно не трогаю. И никому не рассказываю. Как достучаться к их сердцам? Никак. Вот он только полчаса назад здесь слышал наши все разговоры. Руслан, мертва. Мертва. Именно мертва. Руслан, нет ни души, ни сердец. Мертва. Кто вы тогда, ребята? Кто вы? А? Мертва. Из-за них, у вас есть свое мнение. Из-за них мы можем потерять Украину. Это мертва. Вы тогда не обижайтесь, пацаны. Вы очевидцы того. Ну, я прошел армию, я прошел несколько войн. Я своим командиром набирался и говорил в глаза: ты не прав, ты говоришь чушь. Если туда ребята сейчас пойдут, они погибнут, четверг, да? И почему я находил силы в себе, мудрость, дух говорить это своим командирам? Вы видите, ваш командир, но он не прав. Но я просил элементарно. Дай кусок хлеба. Вы же слышали это. Я же не просил ничего такого сверхъестественного. Вы должны нас накормить обед. Сегодня задержался суд. Мы должны пообедать. Дайте мне кусок хлеба. Смотришь вообще вокруг. Вы должны сказать мне хлеба. Мы уже просим хлеба. Дай кусок хлеба. Окажите медицинскую помощь человеку. Дайте кусок хлеба. Просто дайте кусок хлеба. Все. Элементарные вещи, элементарщина, элементарные вещи, ну, блядь. А если бы тут стоял твой брат, родной твой брат, который тебя катал на велосипеде, ты бы тоже так молчал? Молчал. А если ты будешь идти с девушкой, нападут трое качков. А девушка защитит, чего ты? Девушка защитит. Ну, и щелька, раскидай всем врагам. Руслан? Просто удивительно, люди, просто удивительно. Ну, блин, для меня это уже не секрет. Обидно одно, кто вас рожает? Кто, как вас тут? Для чего? Для чего? Ну, ребята, ну... Если вы для своего мнения без... Я в своей жизни был худой, маленький худой мальчик. Вот такой худой был. Но в школе все знали, что меня трогать нельзя. Я просто цеплюсь зубами в ногу и вырву кусок мяса. Да, меня можно забить. Но я буду грызть. И все знали, что я буду грызть. За свое мнение, за свою правду. У вас нет мнения, у вас нет права. Пацаны, ну почему вы не сказали, да дай ему кусок хлеба, но он просит кусок хлеба. Ну надо идти к этому начальнику, этот начальник, все начальники от нас далеко. Они, блядь, сидят где-то на облаках и смотрят на нас, блядь, и не видят нас. Не видят наших проблем. Не видят то, что нам надо идти через минное поле, которое должны были разминировать месяц назад, но его не разминировали.
Они не видят то, что там поле и просматривается на все, блядь, километры. Они этого не видят, они сидят там, на облаках. Они дают приказ. Но вы-то должны быть здравомыслящие, ну, блядь. Что вам стоило сказать, блядь? Ты дай кусок хлеба им. Ну почему я должен выпрашивать кусок хлеба? Вы же видите, я держусь за почину, у меня поджелудочная больная. Я сюда приезжаю только для того, чтобы не тянуть суды пацанам. Потому что не только моя судьба решается, а еще решается вот судьба пацанов. И я не имею права сейчас болеть, я не имею права сейчас пулить. Я набрал таблеток в карман и я приехал. Почему вы этого не видите? Да нет, не должны видеть другое, что никогда у нас не было, уже идут больше года, полтора года суды. Никогда таких вопросов не было, ни по еде, ни по чем. Все, приехали, уехали, все чисто, спокойно. Зачем вы сегодня провоцируете на мелочи, на той мелочи, которая вообще, дайте человеку выпить водички, съесть кусок хлеба, выпить таблетку, и все, проблемы нет. А вы кому давали вообще привягу, присягу? Хорошо, наверное, что я вака. Блядь, рот такой. Вы давали присягу на верность народу Украины. Мы для вас не народ, или вы не народ, или вы не украинцы. Да вы гондоны просто, гондоны штопанные, черти нагуленные. Да он черт нагуленный, он просто черт нагуленный. Сейчас земля у нас перевернется, ситуация, ты заедешь ко мне в камеру, ты просто не будешь знать, куда забиться, в какой угол. Да, Руслан, ну, наглядный пример от бабы удил, от как удрал, блядь. И кинулся на пацанов. Завтра ты у меня в камере, блядь. Ты пиздец, ну, ты не будешь знать, что сказать. Руслан, все, Руслан, заканчивай. Все, ничего нету. Есть? Лиля.